За статистикою, понад 40% онкозахворювань виявляють на пізніх стадіях. Яка роль сімейного лікаря у виявленні онкохвороб? Чому люди не звертаються вчасно до лікарів? Як виявити рак на ранніх стадіях і чому від цього може залежати життя пацієнта? Про ранню діагностику та сучасні методи лікування раку лікарі Буковинського онкоцентру розповіли сімейним лікарям Чернівецької громади. У Чернівцях у Муздрамтеатрі імені Ольги Кобилянської відбулася медична конференція буковинських онкологів та сімейних лікарів. Ми сьогоднішній захід направлений на те, щоб комунікувати з сімейними лікарями і при тих чи інших симптомах, які можуть свідчити про онкологічні захворювання, сімейні лікарі напряму направляли пацієнтів до нас, і вже в нас в установі Буковинського клінічного онкологічного центру кожен, хто до нас звертається, міг отримати діагностичну або лікувальну послугу. Ну, ми чи не єдиний заклад області, який почав тісно співпрацювати з первинною ланкою, а саме з сімейними лікарями. До них, як до лікарів, звертаються пацієнти на декларацію. Вони з ними контактують, роблять профогляди. Наші фахівці також організовано виїжджають по різним амбулаторіям, ФАБам, населеним пунктам, віддалених від міста, в людей, в яких немає можливості на діагностику. І це, в свою чергу, кажу, дає досить гарний результат в тому, що почали збільшити кількість виявлення ранніх форм раку, а також почала зменшуватись занедбаність. Тобто виявлення онкологічних процесів на 3-4 стадії останні роки становили по різних нозологіях до 40%. Тому ми, як основний спеціалізований заклад області, який займається діагностикою та лікуванням онкологічних захворювань, прийняли рішення про те, що ми йдемо до сімейної медицини, тісно з ними співпрацюємо, налажуємо з ними відповідні контакти. Сімейні лікарі найкраще знають своїх пацієнтів та можуть своєчасно помітити зміни у їх здоров'ї. Роль сімейного лікаря, безумовно, дуже важлива, адже ми перші, хто спілкуємося з пацієнтом, ми ті, кому пацієнт довіряє, адже задекларувавшись у нас, він вже виявив свою довіру до сімейного лікаря. І ми є, можна сказати, таким місточком між нашими закладами первинної допомоги і вторинної. І від того, які знання ми маємо, як ми їх втілюємо в життя, так як ми вміємо виявити онкопатологію, від того залежить подальше, можна так сказати, життя, працездатність нашого пацієнта. Ми дуже віддалені, і щоб людей якісно спрямовувати на вторинний і третинний рівень, щоб надавати найшвидшу допомогу, найякіснішу. Тому що дійсно людині добратися за 150 кілометрів до якогось центру, то є складно. Це такі процеси, які важко виявити одразу або важко одразу підтвердити. Але саме попередньої діагностики, припущень діагнозу, попереднього діагнозу, то це досить такі часті питання. Особливо найчастіше це онкопатологія молочної залози, гінекологія також, урологія також. А в сімейній медицині це має дуже велике значення. Ми постійно стикаємося з такими пацієнтами, і нам потрібно розуміти, чим ми можемо їм допомогти, який маршрут ми можемо влаштувати. Нам потрібно співпрацювати з колегами, лікарями-онкологами, розуміти, роботу їхню, розуміти принцип роботи, розуміти маршрут пацієнта, і для нас це має дуже велике значення. Про маршрут пацієнта у Буковинському онкоцентрі учасникам конференції розповів керівник структурного підрозділу супроводу пацієнтів Руслан Коваль. У нас є три шляхи шляху пацієнта по Буковинському онкоцентру. Перший шлях – пацієнт скеровується сімейним лікарем або лікуючим лікарем бувших ЦРЛ, це називається лікарні з інтенсивною терапією, районні лікарні. Онколог, будь-який лікар. Вони роблять скерування, і пацієнт приїжджає в Буковинський онкоцентр, реєструється на рецепції і йде в першу чергу, якщо в скеруванні є просто консультація онколога, він йде перше до онколога. Тоді онколог визначає, які подальші кроки пацієнт має здійснити. Чи це онкомамолог, чи це онкогінеколог, чи це онкоуролог.
і обстеження, фіброгастроскопія, колоноскопія, бронхоскопія і аналізи всього спектру, що ми надаємо. Другий шлях – це шлях через кол-центр. Також пацієнт отримує скерування від сімейного лікаря або лікуючого, приїжджає в наш центр, але попередньо він вже знає, куди він має йти, чи до онкомамолога, наприклад, чи до онкоуролога. Він записується через кол-центр і приїжджає в ту дату, яку йому записався він в кол-центрі. І третій шлях – це ми його називаємо пріоритетний пацієнт. Це також так само початкові всі етапи однакові. Вони звертаються до свого сімейного або лікуючого лікаря. Але пріоритетний пацієнт, лікар визначає, що цей пацієнт є пріоритетний, він потребує прискорення верифікації діагнозу. Він зв'язується зі мною або моїм асистентом Ольгою Анатоліївною. Домовляємося ми, коли пацієнт має приїхати. Можливо, пацієнт має якісь вже обстеження. Ми домовляємося, він приїжджає на певну дату і проходить ті обстеження, але вже пришвидшеному, тому що попередньо ми вже знаємо, що шукати, яку патологію у пацієнта. Сучасні методи дослідження дозволяють діагностувати передракову патологію та виявляти злоякісні новоутворення на ранніх стадіях. За програмою медичних гарантій, держава покриває основні види діагностики та медичної допомоги на кожному етапі лікування. Буковинський клінічно-онкологічний центр законтрактував з Національною службою здоров'я України 5 ендоскопічних пакетів. Три пакети, з якими ми працюємо, це гастроскопія, колоноскопія, бронхоскопія. Два пакети, які працюють наші колеги, онкоурологи та онкогінекологи, це гістероскопія та цистоскопія. До кожного пакета є віковий цензор, вікові норми. Гастроскопія, бронхоскопія від 50 років, колоноскопія від 40 років. Що це означає? Що це дає для наших пацієнтів? Пацієнти, які задекларувалися з сімейними лікарями, мають чудову нагоду, можливість пройти в нашому Буковинському центрі ці ендоскопічні обстеження безкоштовно і на високому рівні. Сімейний лікар має зв'язок з своїми пацієнтами. Пацієнти декларуються в сімейного лікаря, і сімейний лікар вже направляє пацієнта по цим пакетам. Мета нашого симпозіуму сьогодні, щоб ми розробили шляхи, як правильно скерувати пацієнта, рух пацієнта, і сімейний лікар має знати, які пацієнти підлягають під ці пакети, і як правильно його скерувати, щоб йому виділили максимальну увагу і зробили ці всі обстеження ендоскопічні на протязі коротшого часу. В Буковинському клінічному онкологічному центрі може пройти кожен цей скринінг. А саме, скринінг раку патології молочної залози, скринінг раку шийки матки, простати, шлунка, кишківника та інших органів. Якщо рак діагностувати на ранній стадії, то він, звичайно, великовний. На першій-другій стадіях раку виживання пацієнтів високе, становить більше 80%. Це означає на майбутнє позитивний прогноз. Якщо рак виявляється на третій та четвертій стадіях, хвороба потребує дуже складного та витратного лікування. Для того і створили скринінг, щоб виявляти онкологічну хворобу на ранніх стадіях. Кожен громадянин нашої країни повинен зрозуміти, що незалежно, що відбувається в державі, чи йде війна, чи не йде війна, він повинен ставитись до свого здоров'я досить відповідально. Існує досить багато скринінгових пакетів, скринінгових медичних оглядів, які потрібно зробити хоча б раз на рік, що дає змогу виявляти ті чи інші захворювання, а в даному випадку ми говоримо за онкологію, на більш ранніх стадіях, що значно полегшує потім лікування та покращує сам процес життя самому пацієнту. Тому тільки самосвідомість і розуміння, де і що він може продіагностувати, зокрема, в нашому закладі дасть змогу зменшити оцю кількість занедбаних випадків.